Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про щось, що за недооцінюється. Це опале листя. Виявляється, це не сміття, а цінний ресурс, який має великий потенціал. Давайте розглянемо в сьогоднішньому відео, чому опале листя це скарб і як його можна використовувати на користь природи і себе. Опале листя це не сміття, а цінний ресурс, який містить багато вуглеводів, білків і мінералів. Ці речовини можуть значно збагатити ґрунт і покращити ріст рослин, тому важливо не викидати чи палити це природне багатство. Але чому не можна палити опали листя? Палити листя це шкідливо для навколишнього середовища і вашого здоров'я. Вогонь викидає в повітря шкідливі речовини, які забруднюють атмосферу і спричиняють алергії, астму і рак. Крім того, палити листя це заборонено законом України. Так, як же використати опале листя на користь природи і себе. Найпростіший спосіб це зробити компост, для цього потрібно подрібнити листя і змішати його з іншими органічними матеріалом, наприклад, травою, гноєм, кухонними відходами або соломою. Такий субстрат треба періодично перемішувати, зволожувати, щоб прискорити процес розкладання. За кілька місяців ви отримаєте готовий компост, який можна використовувати для покращення ґрунту і росту рослин. Інший спосіб використання опалого листя це мульчування. Мульча це шар матеріалу, який покриває поверхню ґрунту навколо рослини. Мульча захищає ґрунт від висихання, ерозії, перегрівання і замерзання. Також мульча запобігає росту бур'янів і створює сприятливий мікрохлімат для кореневої системи рослин. Опале листя це також чудовий корм для черв'яків, які можуть перетворити його на біогумус. Біогумус – це високоякісне добриво, яке містить багато мікроорганізмів, гормонів росту і мінералів. Біогумус покращує структуру, родючість і вологість ґрунту, а також захищає рослини від хвороб та страту. Тож, опале листя це не просто брудна робота в саду, це можливість зробити щось корисне для природи та свого господарства. Надію, що вам сподобалася наша інформація. Цю статтю та безліч інших статей ви можете прочитати на нашому сайті villagelife.biz Посилання буде в описі під відеороликом. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте відеоролик.